Понінківська картонно-паперова фабрика останні кілька тижнів у центрі скандалу. Сусіди-житомиряни звинуватили це підприємство у забрудненні річки Хомора нечистотами. Скаржники звернулися до прокуратури, екологічної інспекції, санепідемстанції та ЗМІ, а також до місцевої влади. Заявила Житомирська область, Баранівка, Першотравенська, Новоград-Волинський. Було сказано, що іде якийсь клей, якесь непонятне віщество, що повспливало багато риби, раків і так далі, і так далі. Такі були претензії. Допоки екологи і правоохоронці обидвох областей проводять перевірки, спеціалісти фабрики намагаються довести їхнє виробництво нешкідливе. Виробництво використовує вторинну макулатуру, переробка, яка проводиться на нашому виробництві, використовуючи обладнання, яке очищає від піску, від різних домішків. А для скріплення механічних показників використовується натуральний безгмо крахмал, який є чистим. Скиди понінківського підприємства надходять на тутешні очисні споруди. Вони, звісно, старенькі, кажуть фахівці, але запевняють, що ефективно звільняють зворотні води від шкідливих речовин. Скид зворотних вод, який здійснює підприємство, не містить ніяких токсичних речовин, ніяких патогенних мікроорганізмів, вірусів, які можуть спричинити шкоду здоров'ю громадян. Очисні споруди ці були построєні в 70-х роках, розраховані вони були на потужність 15 тисяч кубометрів скиду на добу. На сьогоднішній день обсяги скиду складають приблизно 1000 кубічних метрів на добу. Водночас екологи стверджують, річка Хомора нині і справді брудна. Проте казати, що у цьому винна саме понінківська фабрика, не ризикують. З одного боку, у скидах паперового підприємства таки зафіксували певні шкідливі речовини. А з іншого, до забруднення так само можуть бути причетні і виробництва на території Житомирщини. У скиді понінківської картонно-паперової фабрики є перевищення по біологічному споживанню кисню, це показник легкокисних органічних речовин в місті. Це є незначне перевищення, але нижче по течії є ще розміщені очисні споруди Першотравенська. Є вже у нас інформація про те, що і очисні споруди Першотравенська не діючі, і про те, що є ще суб'єкти господарювання у Люборі, у інших населених пунктах Житомирської області, які також чинять вплив на річку. А ще екологи припускають, причиною масової загибелі риби на Житомирщині, що зрештою і стало приводом до екологічного скандалу, могло бути і значне обміління річок в останні роки. Отож, однозначно говорити про причини забруднення річки нині не береться ніхто. Водночас в активній кампанії проти паперової фабрики її керівники вбачають спробу рейдерського захоплення підприємства. Є певні підозри, але підозри, розумієте, це не факти, тому я б не хотів на когось вказувати. Але весь той перелік подій, який відбувається останні, активно відбувається останні 2,5 тижні, він дуже схожий на якийсь сценарій рейдерського захоплення підприємства. Отже, бути чи не бути, паперова фабрика розвивається, створюючи робочі місця та сплачуючи податки. Водночас на очах у жителів трьох районів Хмельниччини та сусідньої Житомирщини гине річка Хомора. І, мабуть, хтось таки має її захистити. Питання лише одне – хто? Анна Михайловська, Максим Захарченко, Юрій Чорний з Полонського району для інформаційного випуску.